Ні, касовим апаратом скандували сьогодні і під стінами Запорізької обладміністрації. З протестами вийшли місцеві підприємці. Чому ніхто із них не радіє нововведенню, розкаже Сергій Бордюжа. Свій сімейний бізнес Володимир Куляк розпочав ще 20 років тому. Взяв в оренду приміщення, відкрив продуктовий магазин. Працює на другій групі оподаткування. І всі ці 20 років, каже підприємець, триває його боротьба проти встановлення касового апарата. Як будто це панацея. Спрашуєш, це панацея для того, щоб вивести з тіні бізнес? Вони кажуть, ні, не панацея. А для чого? Просто всі знають, що касовий апарат, це ти як на крючці висиш. Любая перевірка тебе може дуже хорошо наказати. Или, вони, якщо приходять, їм треба по-любому план, і вони по-любому у тебе щось знайдуть. Підприємці переконані, якщо згідно з новим законопроектом Верховна Рада їх змусить встановити касові апарати, це знищить малий бізнес. Окупити витрати на його встановлення та утримання зможуть не всі. Наприклад, Володимиру це обійдеться в $1000. А люди не стали багатші, бізнес не став лучший. Саме тому Володимир сьогодні на мітингу разом із колегами-підприємцями. Сьогодні вся Україна, всі міста України підіймаються. І требує, щоб наложили вето на ці два законопроекти. Мітингувальники вкотре наголошують, нові законопроекти не виведуть малий бізнес із тіні. Зараз ті процеси, які вони хочуть запустити, просто інші люди або уйдуть з ринків, або уйдуть в тінь. Тобто вони не отримують навіть тих доходів в бюджет, які були. Це просто уничтожение людей. Аби до підприємців дослухалися, вони пишуть резолюцію, вимагають скасувати законопроекти щодо встановлення касових апаратів. Ради Бога, если бы как в Грузии дали кассовые аппараты бесплатно, когда предприниматели мэни были не фискальные, а для учета, и любой контролирующий орган их мог проверить твой доход, то пожалуйста. Резолюцию с вимогами подписали та передадуть президенту. Сподіваються, їх почують. Богдан Журавель, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя.